Органно-мінеральні добрива лінійки Smart Grow від компанії Libra Agro стануть запорукою здорового урожаю сільськогосподарських культур. Сьогодні ми розглянемо оригінальне пакування добрива Smart Grow відновлення. Дане добриво – це антистресовий препарат, розроблений для передпосівної обробки насіння, а також для виведення із стресу та відновлення активної вегетації рослин. До складу препарату входять фурбокислоти, фуларет, бурштинова та аміноцетова кислота. Випускається у пластикових тарах 1 та 10 літрів. Обробка насіння добривом Smart Grow відновлення дозволяє підвищити енергію проростання, покращує кількісні та якісні показники схожості, підвищує стійкість молодих культур до різних несприятливих факторів. При обробці культур в період вегетації добриво сприяє швидкому відновленню рослин після дії негативних факторів, стимулюючи імунну систему в умовах стресу, активізує біохімічні механізми адаптації. Призначений для обробки польових, овочевих, плодово-ягідних культур. Норма внесення добрива від 600 мл до літра на гектар. А при обробці овочевих культур закритого ґрунту норма внесення складає 20-25 мл на 10 літрів води. Відновити рослини після стресу та зміцнити їх імунітет допоможе добриво Smart Grow відновлення, яке ви зможете придбати на iMarket Agro. Завжди приємні ціни та висока якість товарів.